15 березня 1939 року Сойм Карпатської України проголосив незалежність краю від Чехословацької республіки. Августин Волошин став президентом. Державною мовою була оголошена українська, державним прапором – синьо-жовтий стяг, а гімном – ще не вмерла Україна. Ми сьогодні зараз знаходимося тут, щоб віддати шану героям Карпатської України, які вступили 15 березня 1939 року в нерівний бій. Їх майже було тисячу молодих карпатських січовиків без підготовки, без воєнної навички, без спеціальної зброї. Вони вступили в бій проти 20-тисячного війська і прийняли смерть, важку смерть. Але це є прикладом того, як зараз наші воїни борються так само на передовій із російським загарбником. У Хусті у меморіальному комплексі «Красне поле» з нагоди 85-ї річниці проголошення Карпатської України пройшла церемонія урочистого покладання квітів до меморіалу пам'ятного Христа, встановленого на честь загиблих карпатських січовиків. На церемонії був присутній Іван Мирон. Чоловік пригадує день проголошення Карпатської України. Я громадянин Карпатської України. Мені тоді було 10 років. І тоді я полюбив майже дуже Україну і по ній. А тому саме, що розумієте, Бог дав свободу. Присутні вшанували пам'ять загиблих захисників хвилиною мовчання. Після, поклавши квіти до пам'ятного меморіалу, віддали честь кожному, хто мужньо поліг на полі бою за незалежну Карпатську Україну. Представники духовенства відслужили панахиду, молилися за упокій душ полеглих січовиків. Але 85 років тому карпатські січовики і закарпатці прийняли своє рішення бути в незалежній Україні. Так само сьогодні ми знову виборюємо те ж саме прагнення бути незалежними. І так само сьогодні боронимо свою державу від ворога, який прийшов на наші землі, аби нас убивати через те, що ми є українці. Але знаємо всі, що з нами Бог, і ми переможемо, і Україна буде єдина, незалежна, суверенна держава. Проголошення незалежності Карпатської України – вагома складова державотворення та символ національних прагнень всієї нації і донині. І хоч Карпатська Україна проіснувала недовго, вона продемонструвала прагнення українського народу до створення власної держави. Тут на цьому місті відбулися вирішальні бої, коли наші відважні представники Закарпаття, наші юні воїни протистояли тут загарбникам, котрі хотіли захопити нашу землю. Це їхній геройський поступок, вписаний такими яскравими барвами в історію нашого Закарпаття. Кожного року ми це святкуємо, свято для нас це важливо. Важливо пам'ятати про ці історичні події, адже сьогодні ми бачимо героїзм наших воїнів, які, не дивлячись ні на що, обороняють кордони власної держави.